Табір «Веселі канікули з Богом» зібрав 30 дітей у селі Скоморохи Великогаївської громади. Тут дівчата і хлопці грають спортивні ігри, танцюють, у розважальній формі дізнаються нове з української історії та християнства, каже аніматорка Анастасія. Гра «Плутанина» називається, або по-іншому «Баба Мотанка». Сьогодні особливо їм це сподобалось, тому що вчора, після вчора ми більше грали активні ігри саме на дворі, але так як за погодних обставин ми можемо бути в приміщенні, і тому ми граємо таку гру, от якраз ми не розплутали. Табір триває протягом тижня, розповідає священик Української греко-католицької церкви Андрій Козяр. За його словами, кожен день розпочинається з молитви за перемогу України. День розпочинається, як прийнято, з молитви. Ми розпочинаємо з божественної літургії за мир і спокій в нашій державі, за наших воїнів, щоб вони повернулися з перемогою. Відбувається таке живе спілкування. Саме зараз буде відбуватися гра, вона має такий нахил трошки і патріотизму, але ми поєднали це із Богом, з церквою, тому що гра називається «Морський бій». До організації табору долучився семінарист Петро Міськевич. Разом з дітьми він відвідує богослужіння та вивчає основи християнської релігії. Після молитви ми ще півгодини, годину з дітьми танцюємо банси, розважаємось, граємо ігри. Після цього ми маємо службу Божу, приблизно десь триває годину. Після служби Божої ми граємо великі ігри. До табору долучилися діти віком від 6 до 16 років. Вони займаються у різних вікових групах. І граємо в ігри в путанку, граємо в китайський футбол. Мені дуже тут подобається, тут дуже цікаві танці, ігри, дуже цікаво. Граюся, вчу різні танці, мене тут навіть танцювати навчили, і дуже цікаві тут ігри. Табір «Веселі канікули з Богом» на Тернопільщині проводять 12 років поспіль, каже отець Андрій Козяр. Людмила Путькалець, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопільщина.